Уряд посилює заходи безпеки для боротьби з коронавірусом. Рішення Кабмін прийняв на черговому засіданні. Так, під час карантину до 24 квітня на всій території України серед внесених нових змін діятиме заборона на перебування в громадських місцях без вдягнутої маски чи респіратора. Забороняється також переміщення групою осіб більше ніж двоє, крім випадків службової необхідності та супроводу дітей. Забороняється перебування в громадських місцях осіб, які не досягли 16 років без супроводу повнолітніх. Також не можна відвідувати парки, сквери, зони відпочинку, лісопаркові чи прибережні зони, крім вигулу домашніх тварин однією особою та у випадку службової необхідності. Забороняється відвідування спортивних та дитячих майданчиків, а також проведення всіх масових, культурних, розважальних, спортивних, соціальних, релігійних, рекламних та інших заходів, у яких бере участь понад 10 осіб. Запровадити найефективнішу комбінацію профілактичних, немедикаментозних втручань, домашня ізоляція, домашній карантин та соціальне дистанціювання осіб віком старше 60 років. Обмежити відвідування парків та зон відпочинку, забезпечити зупинення громадського транспорту. Разом з цим уточнюється перелік випадків, коли не застосовуються заборони, передбачені карантинними заходами. Прийняти з доопрацюванням протягом одного дня. Запровадження більш жорстких вимог щодо карантину зумовлене щоденним зростанням кількості хворих на COVID-19 в Україні – більше ніж на 10%. Та враховуючи рішення Державної комісії з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, а також досвід міжнародної практики.